Сполучені Штати запровадили санкції проти хакерів Evil Corp, пов'язаних із ФСБ Росії. Про це повідомляє сайт Міністерства фінансів США. Запустивши комп'ютерний вірус, зломники викрали понад 100 мільйонів доларів з інтернет-банків 40 країн світу. Із грабіжниками пов'язані різні компанії та фізичні особи, серед них і громадяни України. Лідером угруповання вважають росіянина Максима Якубця. У 2017-му він працював на спецслужби Федерації.